Куся, вставай! Кузя, вставай! Та це уже. Пора вставати. Ну, добре утро, Сімсон. Ой-ой-ой. Надо мне быть красивым сегодня. Що то таке? Борщ, який я наготувала тобі. Давай попробуй, Аню. У! Ну то ж з м'ясом. Я наскріше. То ж з м'ясом. Ну ось ось. О, м'ясо я з'їм. Так, і ось ось тортик теж. Борщик покушаєш? Давай. І кофе теж. Кофе теж. Це мені ось добрий ранок. Ану, попробую. А хто там? Хто дзвонить там? Ага, я не мій труп, Богдан. Богдан, зараз йду. А ну, хто тут? Хе-хе, Богдан, привіт. Привіт, Кузя, як діла? Хорошо. Да. Привіт, команд. А ну, заходь, тут тобі борщ. О, Богдан, привіт. Вітаю. Що це таке? А мені торт. Кушайте, кушайте. Я хочу торт. Та цить, це моє. Ну, скише. Тише, скиший борщ. Такий вкусний. Мишко, мишко. Да, да. Угу. Хто це зробив? Що? Та вона зробила. О, вкусно. Скише, да. Ого. Там м'ясо є, ну то вкусне. Угу. М'ясо. Діваємо. Скоро поїдемо, треба в школу йти. В школу. Ось я так не люблю тут школу. Запарила школу, там вчителька. Кому це треба школа, знаєш? Да. Я просто йти туди, нікого не вернуться. Ну. Ей. Кожен день школу. А ну, можеш дати мені молоко? Молоко. Молоко. Я не знаю. Йому теж молоко. Молочко. А ну, давай, я бачив там молоко. Сьогодні утром, я бачив. Просто провірі, побачиш. Без носом воно. Да. Да, я доп'ю зараз. Оце мені добрий ранок. Да. Богдан, це мені добрий ранок ось. Да. Ну, Кузя, ти даєш. Я борщ, а ти... Ну, то не треба. Погнали, давай. Давай. Пошли, ти теж. Да,
дивитися. Де буде стрільба? Давай, давай, бістріше! А ну! Давай, бістріше! Доброго ранку, Славік. Вставай, вставай, пішли, позатракаю. Добре утро! Ой, вставаємо в школу. Добре утро, Топік. Спи. Ой. Отак. Це отак. Много позанімаємося. О, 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 все. Уважай сестер. Давай їм компліменти. Окей. Сестер, не забувай. Хорошо. І не забудь помить лицю. Ой. Ой. Рубашку до штани. О, це підійде. Штани. Оці давай, штани. О, перфекто. Все, готовий. Добре утро, сестричка! Добре утро! А, як пахнуть! Ти не представиш, сестра, мені сьогодні яїчко снилося. Ну, видиш, мене яїчка не було, але Лени пожарила. Ого, ще лучше мені! Дякую! Хочеш кофе? Ого, як прям в ресторані, давай! І ще до цих блинів мені, пожалуйста, будь ласка, дай білку. О, Борислав, зараз прийду. Спасибо. Брат! Привіт! Пошли їсти.
Бігу! Іду, іду! Так, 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 давай, поїдемо зараз і їдемо. О, доброго ранку, я просто смотрю, я тобі хліб зробила. Спасибо, спасибо. Дивись, яка вкуснятина зробила. Ти хочеш, що мене вкусне? О, вкусно. Ти хочеш теж кофе? Вообще. О, не хорошо, спасибо, спасибо. Два бігом їж, нам школу ще сюди. Їдем, їдем. Времени немає. Яке время? Время просто немає. Що я тебе яким роб? А, не помниш? Отож. Помню, помню. Не скажу. А тебе яке, а? На фізкультура. Ооо. Все, времени нема. Ну, а когда же сидит, видишь? Я не говорил, да. Куда? О. Что, давай, бегом. Там ключики. Там можно. Все, пошли. Иду, иду. Нормально. А я бачу, який? Тоді розумний.